Три дні біля прибережної магістралі працювали мобільні кухні місцевих та запрошених із інших регіонів України кулінарів. А запоріжці куштували запечену, смажену на вугіллях та зварену на багатті їжу. У нас дуже гарна команда. Я займаюся безпосередньо і маркетинговою діяльністю, і у нас крута команда шефів, які нам допомагають, адже в нас їх двоє. І досить у нас багатий досвід в плані роботи на таких масштабних майданчиках. Були тут і привезені з приватних домогосподарств страви, що потребують складних технологій. Фермер Олександр Макухін запропонував гостям сири, виготовлені з козячого молока, на власній сироварні. Всі сири, які я тут представляю, витримані більше одного року, 14-16 місяців. Вони зроблені за старовинними рецептурами, такі, як вже роблять такі сири декілька століття, може й тисячоліть, і витримуються в погрібі, тому вони мають натуральний вигляд. Вирощених на рапсових плантаціях під Запоріжжям равликів привезли володимирівські фермери. Ми вирішили не зв'язуватися з експортом, бо у нас ферма дуже маленька, і ми намагаємося готувати їх тут і от на таких фестивалях їх давати людям куштувати. Запікаємо і подаємо з різними соусами. Як запоріжці ставляться до цієї страви? По-різному. Ну, більшість приходить перший раз куштувати. Деякі так подобаються, порівнюють з Францією, з Італією, кажуть, смачніше. Як вам смакує перепілка? Дуже смачно. Їли до кашу рибу, красну рибу сьомого запечену. Дуже смачно? Дуже смачно. Крім споживання їжі, гостям свята запропонували і культурно-розважальну програму, зокрема, конкурс на кращого ведучого кулінарного шоу. Ольга Ларіонова, Олег Стригунов. Новини на Суспільному. Запоріжжя.